Ще не було справжніх холодів, а навантаження на систему газопостачання уже зросло в рази. Звідси непередбачувані ситуації. Газоаварійна служба працює в посиленому режимі. Наприклад, за 2 тижні вересня аварійники виїжджали на виклики 128 разів, а за тиждень жовтня – уже 290. Ми фіксуємо збільшення кількості випадків щодо витоку газу на внутрішньобудинкових мережах. Ужгородці кажуть, час від часу газову аварійку доводиться викликати з побутових питань. Так, викликалось. Викликали? І да. Що, а що було, що сталося? Ну, або конфорка була, треба було почистити, або ще щось. Із приходом холодів усі газоспоживаючі прилади починають працювати наповну. Тому слід подбати про їх справність заздалегідь. Як саме підготуватися до періоду активного споживання блакитного палива, пояснюють у «Закарпатгазі». На те, щоб споживачі в першу чергу перед опалювальним сезоном звернули увагу на свої прилади. Тобто зарані запустили їх і подивилися, як вони працюють. Якщо є якісь побочні дефекти або витоки, нехай звертаються на номер 5104 «Закарпатгаз» і ми їм допоможемо з їхніми проблемами. Самостійно перевірити всі комунікації в оселі дуже складно. Крім самого обладнання, треба контролювати стан димових каналів, запірної арматури, кранів. Кваліфіковано зробити це може тільки спеціаліст. Тому споживачів закликають подбати про власну безпеку і заздалегідь звернутися до фахівців.